67-річна Наталія Ярошенко – вимушена переселенка з міста Пологи. Жінка виготовляє натуральні солодощі з фруктів та овочів. Згадує, розпочала цим займатися заради онуки. Внучечка алергічна була, і така, то можна, то не можна. Оказується, як висушили, все можна. І так пішла, воно так затягує, що це взагалі. А ще як яблука сипляться мішком, що ми кролям людям роздаємо, то це, ну все ж, треба щось робити. Виготовленням солодощів Наталія займається 10 років. Закупляла обладнання, експериментувала зі смаками, але з початком повномасштабної війни втратила не тільки бізнес, а й будинок. Летіла, видно, касетна, і все, воно це як вдарило. Кришу всю посікло, все насквозь. Останній раз відкрила кума двері, сказала, миші обої доїдають. Вода по щиколотки. Фотографії плавають, бо вони порозривали, видно, альбоми. Випиляли нержавійки стойки, в мене дуже велика бібліотека, і всі книжки, каже, твої в воді. Наталія зізнається, виїзд з окупації дався їй важко. Оговтатись від пережитого допомогла подруга. Я ревіла більше як півроку. Я так ревіла, що я думала, що я вже нічого бачити не буду. Прийде до мене, каже, ти довго ревіть будеш? Ну, побалакаємо, посидимо, вона пішла, я опять, мені так жалко. Каже, Наташ, ну ти ж не вернеш його все. Повернутися до роботи вже тут, у Запоріжжі, Наталії допомогли грантові кошти. На них жінка придбала нове обладнання. Зараз в меню Наталії – пастила, цукати з фруктів та овочів, цукерки з фініків та фруктові чіпси. Жінка зізнається, грошей, вирочених з продажу ласощів, майже не бачить, адже одразу перетворює їх на допомогу для наших захисників. Поїхала, я дві коробки продала, тільки сіла в машину, куди їде, в м'ясний. І все, у мене круг закрився. Я йду, зразу в магазин, закупляю м'ясо, все загружаю і починаю готувати. Я вже місяця три роблю сухі борщі, бульйони і гречнева каша з грибами. Голубці мої булькатять. Це хлопчиком нашим поїде, соколиком. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.